Selam алейкум, харлы акшамлар, сағылатыр телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасыны сейретесіңіз. Студияда сіздер үшін мен Гүлсум Халилова чалышам. Невбеттеке 25 дақай içerisinde Қырым ве Қырым етрафында юзберген сонке ве ең актуаль хаберлер üzerinde laf etecekmiz. Şübesiz bizlerini meraklandırgan haberlerini de seslendіrecekmiz yayınımızda. Siz de bizim yayınımızga koşula bilesiniz. Ekranlarınızga rejissörlarımız telefon numarasını çıkaracaktır. Geliniz beraber bu yayın yapayık fikirlerinizni seslendirmege imkanınız var. İşte biz haberlerinin müzakerelerini keçmezden evvel keliniz adet uzri yayınımızga Roman Spiridonov'na bağlayık. O bizlerge sonki haberler hakkında tarif etmege hazır. Roman, selam aleyküm. Zaman informasyon programmasında ne seyir edecekmiz anlat. Алейкум селям, Гульсум. Ну, начнем с того, что в оккупационном Верховном суде Крыма прошло заседание по так называемому делу против вице-президента Всемирного конгресса крымских татар Ленура Ислямова. Сторона обвинения хотела заслушать свидетеля обвинения Кузнецова, больше известного как пранкер Вован. Но он в суд не явился, его решили привести туда принудительно. Ранее оккупационные прокуроры хотели допросить еще одного пранкера Лексуса, но судебные приставы не застали его дома, и обвинение отказалось от его допроса. Видимо, по мнению обвинения, у пранкеров Лексуса и Вована есть доказательства вины Ленура Ислямова. Я так понимаю, речь идет о истории 2015 года, когда эти пранкеры от имени министра внутренних дел Арсена Авакова якобы звонили Ленуру Ислямову и лидеру крымско-татарского народа Мустафе Джемилеву, и у них якобы есть какие-то доказательства, кто взорвал опоры в Херсонской области, которые поставляли электроэнергию на оккупированный полуостров. А в суде оккупанты обвиняют Ленура Ислямова в экстремизме и терроризме, в частности, в публичных призывах к нарушению территориальной целостности России. А вот адвокат Николай Полозов, который недавно подключился к защите Ленура Ислямова, считает, что такие обвинения – это прямое политическое преследование за позицию непризнания аннексии Крыма. Кроме того, сегодняшнее заседание на оккупационного Верховного суда таки дали защитникам возможность ознакомиться с материалами дела, потому что на этапах досудебного следствия такой возможности у них не было. А защитника Ленура Ислямова Алексея Ладина и вовсе лишили адвокатской лицензии, поэтому Полозову пришлось вступать в процесс в его разгаре. Подробнее об этом уже через несколько минут в 19:00 по киевскому времени в украинском выпуске мы расскажем. В эти дни отмечают столетие со дня рождения крымско-татарского летчика аса Амедхан Султана. По этому случаю около сотни человек почтили память героя в Киеве на аллее Вечной Славы. Лидеры меджлиса крымско-татарского народа, бывшие политзаключенные Кремля, активисты и дети из организации Крым-Алиси, крымская семья, вспоминали Амедхан Султана, рассуждали о принципах, которые исповедовал Амедхан. И в память об этом дне участники акции получили в подарок памятные уникальные монеты, выпущенные Нацбанком Украины в честь столетия со дня рождения героя. Это монеты номиналом 2 гривны. А Ахтем Ситаблаев, сыгравший Амедхан Султана в фильме «Хайтарма», рассказал, чему его научила история этого летчика. Вот подробнее об этом в нашем сюжете тоже вот в ближайшем выпуске новостей. После 2014 года украинские суды вынесли 30 приговоров, связанных с преступлениями в Крыму в период оккупации полуострова. Об этом сообщил в интервью правительственному курьеру прокурор Автономной Республики Крым и Севастополя Игорь Поначевный. Среди тех, кто получил приговор за государственную измену, бывший депутат Верховной Рады Крыма Василий Ганыш. Его приговорили к 12 годам заключения. 10 лет за решеткой получил бывший министр здравоохранения так называемой Республики Крым Петр Михальчевский. Они оба приехали на материк после оккупации и оказались на скамье подсудимых. А вот бывшая коллега Ганыша по крымскому парламенту Светлана Савченко тоже получила 10 лет лишения свободы, но заочно. В марте 2020 года прокуратура АРК сообщила, что в украинские суды направлено 91 обвинение против крымских и севастопольских депутатов, которые способствовали проведению незаконного крымского референдума.
Оккупанты продолжают активно бурить крымскую землю в поисках воды на территории Виленского, Зуйского и Ивановского месторождений. По словам оккупационного главы правительства Юрия Гаценюка, в поисках дополнительных источников воды бурят скважины для обеспечения потребностей Симферополя, Симферопольского и Бахчисарайского районов. С декабря там будет работать 5 скважин. Это позволит дополнительно получать более 20 тысяч кубических метров воды. Но по данным экспертов, это капля в море, потому что только суточная потребность Симферополя 150 тысяч кубических метров. А вот ущерб экологический от бурения скважин непоправим. Напомню, что с 24 августа в Симферополе, Симферопольском и Бахчисарайском районах были введены графики подачи воды. Они вводились 3 этапа. И вот с 7 сентября введен самый жесткий такой этап. Водоснабжение происходит по несколько часов утром и вечером. А с 23 сентября воду по часам стали подавать в Алуште, Партените и Малом Маяке. В оккупированном Крыму обнаружили 138 новых случаев заболевания COVID-19. Еще 61 человек заболел в Севастополе. Среди заболевших и член Совета Федерации от оккупированного Крыма Ольга Кавитиди. Но вот на полуострове она лечиться не захотела. Ее доставили в одну из московских клиник. Ее самочувствие оценивается как удовлетворительная. А из Крыма уже несколько дней доходят тревожные новости, сообщения о катастрофической нехватке препаратов, даже самых, казалось бы, обычных витаминов. Так и тем более не хватает препаратов для лечения COVID-19 и сопутствующих заболеваний. Хотя по международному праву страна-оккупант и должна обеспечивать жителей полуострова всем необходимым, но вот в Меджлисе, Всемирном конгрессе крымско-татарского народа, обратились к украинцам с просьбой помочь с передачей необходимых лекарств в оккупированный Крым, поскольку поставка партиями с материка в оккупированный полуостров невозможна. Активисты предлагают организовать сбор препаратов на материке и доставлять его туда индивидуально или через волонтеров. Открыты даже счета для материальной помощи, на которые будут закупаться препараты. Это их 3, он в турецких лирах, в долларах и евро. Вот эти счета и контакты волонтеров и список необходимых лекарств мы покажем в сегодняшних выпусках новостей «Заман». Я напомню, в 19:00 по киевскому времени на украинском языке и в 21:00 по киевскому времени на крымско-татарском. Гульсум. Бұл біздің мұхбиріміз Роман Спиридонов еді, бізіле жанлы бағда. Тәшекүрлер. Сайғылар арқадашлар, біз істес шымды 2 мевзуны музакире етмеге істейміз. Esas mevzulardan biri elbette ki bu işgal etilgen Kırım'da koronavirus ile bağlı vaziyettir. Biz bunu mutlaka muzakere edecekmiz ve bunun ile bağlı şimdi Milli Meclis özünün beyanatını birkaç dakika evvelsi aydınlattı. Sonra bütün Dünya Kırım Tatarlar Kongresi'nin teşebbüsü hakkında da laf edecekmiz. Fakat ondan evvel men Kırım Ailesi Teşkilatı'nın, Kiev'de çalışkan Kırım Ailesi Teşkilatı'nın yapkan bir işi üzerinde laf etmege isteyim. Onlar Освітний курс «Крымский татар. История, культура, мистецтво» деген böyle kitapçıkını neşir ettiler. Bizle şimdi canlı bağda Kırım Ailesi Teşkilatı'nın azası Bekir Bey Ablayev var. Onu bağlayık yanımızga. Bekir Bey, selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm izleyiciler. Merhabanız. Bu kitapçık hakkında laf etmege isteyim sizden. Ne vakit gaye peyda oldu onun teşkil edilmesi, yazılması, ne kadar vakit aldı bu kitabın çıkması ve endi ne yerde, nasıl şekilde kullanılacak? Buyurunuz. Я думаю, для нас это историческое событие, издание такой книги. Это первый, я не побоюсь этого слова, адаптированное учебное пособие по истории Крыма и крымских татар для детей. Если говорить о начале работы, то саму проектную заявку в Украинский культурный фонд мы отправляли еще весной и очень надеялись, что представители Украинского культурного фонда нас поддержат. Так и случилось, нам поддержали этот проект, в котором мы, естественно, могли реализовывать образовательные инициативы в рамках образовательного курса «Крымские татары. История, культура, искусство». Мы говорили с уважаемыми историками, насколько, возможно, зритель не знает, поэтому хочу сказать, что над этим учебным пособием работали
историки, публицисты, как Гульнара Бекирова, Андрей Иванец, Сергей Громенко, Юлия Тищенко. И мы вместе с ними работали с начала июня. Это была большая работа. Мы обговаривались, это видеочаты, мы рассматривали все разделы, и уже буквально мы с радостью хотим заявить, что буквально неделю назад мы получили только с типографии первые экземпляры этого учебного пособия. Яне вақыт дегер нұсқаларына алажақсыз ве қайдан бұл китаплары сатын алмаға яда мектеплерге йоланылажақ насыл олжақ? Самый распространенный вопрос, где можно получить это учебное пособие. Мы это получаем как с территории Киева, других регионов, так и с Крыма. Хотим сказать, что на сегодняшний момент все книги они будут на некоммерческой основе популяризироваться среди школьных библиотек, культурных центров Украины. Потому что мы считаем, что сейчас есть огромная проблема. Проблема в том, что мы не можем донести свою историю, правдивую историю крымских татар для украинского гражданина, украинских детей в разных школах. И сейчас, благодаря этой книге, мы можем это сделать. Возможно, в дальнейшем мы планируем увеличить тираж. Например, сейчас это 500 экземпляров на украинском языке, 500 экземпляров на крымско-татарском языке. И помимо этого, вскоре будет запущена первая образовательная онлайн-платформа по истории, культуре и искусству крымских татар, там, где и будет размещен электронный вариант этого учебника, этого учебного пособия. И каждый желающий, проживающий на разной территории мира, Турция, Америка, Канада, Украина, Беларусь, где угодно крымские татары, и не только крымские татары, могут скачать и прочитать эти разделы и узнать об истории крымских татар. Çok sağ olunuz Bekir Bey, bizle bağlanğanız için, suallerimizge cevap bergeniz için muvaffaqiyetler sizlerge faaliyetinizde. Bekir Ablayev bizle canlı bağdaydı saygılar arkadaşlar. İşte bu kitapçık hakkında bizlerge biraz tarif etti. Men sizge daha bir kere göstereyim. Çünkü sadece bir nusqası şimdi neşir etilgen. Gelecek nusqalar üzerinde de şimdi faaliyet alıp barıla ve nusqalar peyda olğanca men umut etem bizim kolumuzga da bu kitap geçer ve biz daha tafsiyatlıca bu meseleni muzakere etermiz. Коронавирус meselesine kayıtmağa isteyim saygılar arkadaşlar. Bizim yayınımızda en baştan Roman Spiridonov'nun da aytkanına göre işgal etilgen Kırım'da koronavirus ile bağlı vaziyet muşkul, hakikaten de muşkul. Çünkü işgalcilerinin bergen statistikaları hakikat ile pek farklana, yani hakikattan çok uzak statistikalarını beri işgalci sağlık saklav nazirligi ve sadece o değil işgalci hükümet temsilcileri onların bergen statistikaları hakikaten çok uzak, hakikat ise pek muşkuli ve çok kritik işgal etilgen Kırım'da COVID-19 ile bağlı vaziyet alıngan malumatlarga göre bugün Kırım'da Ukrayna prezidenti temsilciligi de bu akta o'zining müracaatında ve o'zining arizasında bildirdi. Bunun beraberlikte Kırım Tatar Milli Meclisi o'zining Facebook sayfasında hususan Rifat Ağa Çubarov Milli Meclis adından o'zining beyanatını bugün açıkladı. İşgal etilgen Kırım'da mına 24 dakika evvelsi Kırım Tatar Milli Meclisi Kırım'da böyle katastrofik epidemiologik vaziyeti hakkında beyanat imzaladı. Bunun birlikte Kırım Tatarlarının Milli Meclisi ve Dünya Kırım Tatarlar Kongresi adından geçenlere böyle bir beyanat peyda oldu. Onu bu beyanatta bildirilgenine göre Kırım Tatar Milli Meclisi ve Dünya Kırım Tatar Kongresi bütün dünyaya yayılgan COVID-19 salgınının zarar görgen halkımızga destek maksadı ile yardım kampanyasını başlatkan. Bu kampanya çerçevesinde COVID-19 ve bu viruska bağlı olarak ortaya çıkan hastalıklarının tedavisinde kullanılgan ilaçlar temin etilip muhtaç ve vaziyette ve maddi imkanı olmayan insanlarga verilecektir. Bu hususta Kırım Tatar Milli Meclisi ve Dünya Kırım Tatar Kongresi Ukrayna'nın Kiev şehrindeki Kırım Ailesi adlı cemaat teşkilatını ve Türkiye'nin Ankara şehrindeki Kırım Derneği Genel Merkezi adı cemaat teşkilatını mesuliyetli olarak tayin etti. Bütün insanlıkны işgal altındaki Kırım'da kıyın zamanlar yaşayan halkımızın COVID-19 ile mücadelesine isse koşmağa davet etemiz. Şartlı hayriye yardımlar
çalışmaları çerçevesinde COVID-19 hastalarımızga yardım açılması ile bağışlarınız için ve Kırım Milli Meclisi ve Dünya Kırım Tatarlar Kongresi böyle bir destek aksiyasını şimdi ilan ettiler. Celal Bey içten bizle şimdi canlı bağda İstanbul Kırım Tatarlar Derneği'nin yıl başçısı. Celal Bey, selam aleyküm. Aleykümselam. COVID-19 hastalığına uğrayan vatandaşlarımızga yardım ve destek etmek isteyen insanlar bunu nasıl gerçekleştirebilir? Yani bu proses nasıl olacak? Yardım şekli nasıl planlaştırıldı? Tafsilatlıca tarif ediniz lütfen. Evet, bazı dernekler ilaç toplama gayreti içindeler. Bu ilaçları İstanbul'un Ukrayna Konsolosluğu vasıtasıyla Kiev'e, Kırım Tatar Milli Meclisi'ne gönderme gayretleri içindeler. Biz de kendi İstanbul Kırım Derneği olarak kendi üyelerimize hem ilaç talebinde ve nakdi para yardımında bulunduk. Bu paraları Kırım Tatar Milli Meclisi'nin Kiev'deki ofisine, meclisimize teslim edeceğiz. Ama İstanbul'da da hastalığın çok fazla artması neticesinde insanlarımızın, üyelerimizin bu konuda çok fazla faydası olacağını düşünmüyoruz. Hı hı. Çünkü hastalık çok yayıldı İstanbul'da da %70'e yakın. Bugün Sağlık Bakanlığı açıkladı, hastalığın olduğunu söyledi. Bence Kırım Tatar Milli Meclisi'nin yapacağı bir şey Kiev'deki Türk Büyükelçiliğine müracaat ederek Türk Kızılay'ını devreye koymak. Yani onlardan, Türkiye Kızılay'ından yardım istemek daha faydalı olacaktır. Elbette biz kendi vatandaşlarımızdan Kırım'daki halkımız için yardım, para ve ilaç toplayacağız. Bu ilaçları da İstanbul Konsolosluğu vasıtasıyla Kiev'e ulaştırmaya çalışacağız. Hı hı. Ama bizim derneklerimizin yapacağı bu yardımın böyle çok çabuk ve çok hızlı olacağını ben zannetmiyorum. Ve para bile göndersek bu paranın Kiev'de ilaç alınması lazım. İlacı aldıktan sonra da Kırım'a nasıl gönderilecek? Bu problem var. Ya siz Kırım nasıl çıkış ailesi- yolunu koruyorsunuz bu vaziyetten? Çünkü işgal edilen Kırım'da hakikaten de koronavirüs ile bağlı vaziyet muşkul. Anlamadım. Alo, Anlayamadım sesini. Hı hı. Şimdi biraz sesinizi yükseltir. Siz nasıl koruyorsunuz bu vaziyetten çıkışını? Nasıl etip halkımızga yardım edebiliriz? Zira onda hakikaten de koronavirüs ile bağlı vaziyet muşkul. Bence Kiev'deki Türk Büyükelçiliğine müracaat edip Türk Kızılay'ını devreye sokmak lazım. Hı hı. Kırım Tatar Milli Meclisimiz reisi bu müracaatı yaparsa Türkiye Devleti yardım edeceğini zannediyorum. Yani büyük olasılıkla yardım edecektir. En son İstanbul Konsolosluğu'nda Ukrayna'nın Cumhurbaşkanı'nın İstanbul seyahatinde Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu konuda da Ukrayna'ya yardımcı olacağını ifade etti basın açıklamasında. Bunu herkes duydu. Bence bu kanalları kullanıp daha faydalı ve daha çabuk yardımın geleceğini umuyorum. Hı hı. Ya şimdi bu Kırım Tatar Kongresi'nin ve Milli Meclisi'nin ilan etken aksiyasına endi koşulganlar oldu mu sizin malumatlarınızga göre? Daha çok belirgin yok ama genel merkezimiz bu konuda duyuruları yapıyor. Biz de yapıyoruz. Aynı hesap numaralarında paraların toplanmasını üyelerimize söylüyoruz. Bize müracaat edenlere de o Ankara Genel Merkez'in hesap numaralarını insanlara veriyoruz, duyuruyoruz yani bunu. Çok sağ olunuz Celal Bey. Biz ile bağlanğanız için Celal İçten İstanbul Kırım Tatarlar Derneği'nin yol başçısı. Biz ile canlı bağdaydı. Sayılı arkadaşlar, men ise sizden 10-15 dakika sağlıklaşmak mecburiyetindeyim. Şimdi ATR telekanalının yayınlanan Zaman informasyon programmasında Ukrayn tilinde devam etti. Seyretiniz, görüşkence.
Ural'dağı yoktur da hep yağı. Ural'dağı yoktur da hep yağı. Şu Kırım'ın taş toprağı yüreğim yağı. Şu Kırım'ın taş toprağı yüreğim yağı. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Biz naharımdan çıkargana gözlerim kör olsun. Biz naharımdan çıkargana gözlerim kör olsun. Huvanım anas sas yavrular Tatar'ın malına. Huvanım anas sas yavrular Tatar'ın malına. Biz haytırmaz, siz ketersiz Ural'ın dağına. Biz haytırmaz, siz ketersiz Ural'ın dağına. Yaşayışımızda her gün çeşit türlü hadiseler olup geçe, çeşit türlü problemler ve sualler peyda ola. Allah'ın yüce kitabında ve Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam sünnetinde mutlak cevap vardır. Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyeddebberu ayatihi ve liyetezekkera ulul albab. Ey Muhammed! Sana bu kitabını indirdik ki ayetlerini düşünsünler ve akıllı olanlar ansınlar. Akşam saat 16'nı 15 dakika geçkende ATR telekanalında Mübarek Cuma günü canlı efirde ana tilimizde sohbetleşmeye sizni davet etemiz. Жовтня, понеділок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас.
Порушення не системні та не вплинуть на загальний результат. Громадська мережа «Опора» відзначила конкурентність та чесність місцевих виборів в Україні. За даними Центральної виборчої комісії, проголосували 10,5 мільйонів українців. Це близько 37% виборців. Це рекордна низька явка. При цьому мережа «Опора» зафіксувала порушення на кожній 10-й дільниці. Переважно це спроби можливістю змінити місце голосування. В Києві, а також в Київській та Харківській областях таких людей автобусами звозили на дільниці. Загалом через порушення процедури голосування поліція порушила 159 кримінальних проваджень та понад 3 сотні адміністративних. А «Слуга народу» не повторила тріумф минулих парламентських виборів. Згідно з екзитполами, кандидати в мери від цієї партії не перемагають в жодному обласному центрі, а до другого туру проходять тільки в Ужгороді, Рівному та Кривому Розі. Голова партії Олександр Корнієнко не вважає такий результат провалом, допоки невідомі результати виборів до місцевих рад. В «Опорі» також відзначають вплив з боку президента. На думку фахівців, в опитуванні, яке відбулося паралельно з голосуванням, вживались вислови з передвиборчої реклами партії «Слуга народу». Вся підготовка до проведення цього опитування мала форми прихованої передвиборчої агітації з боку президента, зокрема використовування слоганів, висловлювань, які є ідентичними, що використовувалися політичною партією «Слуга народу» на зовнішній рекламі, інших агітаційних матеріалах. І також це має форми з точки зору міжнародних стандартів зловживання адміністративним ресурсом. Поруч з дільницями пропонували відповісти на 5 питань від президента. Попередні результати вже оприлюднили в партії «Слуга народу». На 4 запитання від глави держави українці відповіли ствердно. А на питання про вільну економічну зону для Донецької та Луганської областей голоси розділились майже порівну. В партії наголошували, що це опитування не матиме юридичних наслідків та поки не розкривають джерела його фінансування. В громадській мережі «Опора» назвали опитування спробою заохотити виборців прийти на дільниці. А в ОБСЄ наголосили, що це створило нездорову перевагу для партії «Слуга народу». Окупаційний Верховний суд Криму викликав пранкера Вована для надання свідчень. На півострові окупанти продовжили розгляд так званої кримінальної справи проти Лінура Іслямова. Як повідомив адвокат Микола Полозов, так званий суд прийняв ухвалу про примусовий привід Кузнєцова. Це справжнє прізвище пранкера. У 2015 році російські пранкери Вован і Лексус заявляли, що провели серію розмов з ініціаторами громадянської блокади Криму Мустафою Джемілєвим і Лінуром Іслямовим і нібито з'ясували, хто саме підірвав електроопори на адмінкордоні з Кримом. У свою чергу Іслямов стверджував, що запис є фальшивим. До того ж, так званий суд задовольнив клопотання захисту про ознайомлення з матеріалами справи. Йдеться про 14 компакт-дисків з фото, аудіо і відеоконтентом, які частково були досліджені в ході так званого судового слідства. Як заявив адвокат Микола Полозов, ця справа – політичне переслідування за невизнання окупації півострова. Одно из обвинений, которое предъявлено Линуру Ислямову, касается публичных призывов к осуществлению действий, направленных на нарушение территориальной целостности Российской Федерации. То есть фактически это прямое политическое преследование за высказанное мнение. В этой связи я хочу отметить, что, вступая в этот процесс, совершенно не испытываю иллюзии относительно качества решений, принимаемых российскими судами здесь, в Крыму, по такого рода политическим делам. Но основная задача заключается в том, что позиция моего подзащитного, безусловно, прозвучит в рамках данного судебного процесса. Это будет в том числе и его трибуна для высказывания своей позиции, политической позиции относительно событий, произошедших в Крыму за последние 6 лет. И вне зависимости от итога, который, в принципе, в такого рода делах закономерен, борьба за справедливость, борьба за правду будет продолжаться.
Після 2014 року українські суди винесли 30 вироків, пов'язаних зі злочинами в Криму періоду окупації півострова. Про таке повідомив прокурор Автономної Республіки Крим і Севастополя Ігор Поночовний в інтерв'ю урядовому кур'єру. Серед тих, хто отримав вирок за державну зраду, колишній депутат Верховної Ради Василь Ганиш. Його засудили до 12 років ув'язнення. 10 років за ґратами отримав колишній міністр охорони здоров'я Республіки Крим Петро Михальчевський. Вони приїхали на материк після окупації, опинилися на лаві підсудних. А колишня колега Ганиша по кримському парламенту Світлана Савченко також отримала 10 років позбавлення волі, але заочно. У березні 2020 року прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила, що до українських судів направлено 91 звинувачення проти кримських і севастопольських депутатів, які сприяли організації так званого кримського референдуму. За минулу добу в Україні підтвердили 5426 випадків COVID-19, 73 пацієнти померли. Найбільше хворих було виявлено у неділю, в день місцевих виборів у Харківській, Одеській та Житомирській областях. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, всі протиепідемічні норми під час виборчого процесу виконувалися. Але найближчим часом в Україні очікується зростання випадків коронавірусної інфекції. Утім, це не пов'язано з виборами. А міністр охорони здоров'я Максим Степанов порахував, що українська вакцина проти COVID-19 може з'явитися за рік, після проведення усіх необхідних досліджень. Нам треба пройти ще дуже великий шлях, щоб цей кандидат на вакцину, звісно, став вже вакциною. Для цього треба пройти 3 фази клінічних досліджень. Зараз підбирається в Україні відповідне виробництво, де це може бути зроблено. Якщо очікування в наші збудуться і дійсно обраний виробник і обраний шлях ми пройдемо нормально, то вже ми намагаємося якомога швидше, зрозуміло, що це тривалий процес, думаю, десь рік, ми можемо отримати оригінальну українську вакцину від COVID-19. В окупованому Криму виявили 138 нових випадків захворювання на COVID-19. Ще 61 людина захворіла у Севастополі. Серед пацієнтів – члена Ради Федерації від окупованого Криму Ольга Ковітіді. Сенаторка не стала лікуватися на півострові і доставили в одну з московських клінік. Разом допомогти хворим в Криму закликають в Меджлісі та Всесвітньому конгресі кримських татар. Там відкрили збір грошей на дефіцитні ліки для наших співвітчизників в окупації. Через стрімке зростання кількості інфікованих неможливо придбати цілий перелік медикаментів, серед яких вітамін С і Д в пігулках, лазолван, амброксол та різні засоби для інгаляції. Повний список необхідних засобів ви можете побачити на екрані. За можливості їх можна придбати власноруч. Збором допомоги у Києві опікуються волонтери з громадської організації «Харамай-Ліс». В Меджлісі також просять повідомляти про рідних та знайомих, що хворіють на COVID-19, щоб включити їх до списку на отримання допомоги. Для збору коштів відкрито 3 рахунки в турецьких лірах, євро та доларах. Окупанти продовжують активно бурити кримську землю в пошуках води. На території Віленського, Зузького, Іванівського родовища, за словами окупаційного голови уряду Юрія Хуценюка, в пошуках додаткових джерел води ведеться буріння свердловин для забезпечення потреб Сімферополя, Сімферопольського і Бахчисарайського районів. З грудня там працюватимуть 5 свердловин, що дозволить додатково подати більше 20 тисяч кубометрів. За даними експертів, це крапля в морі. Лише у Сімферополі добова норма майже 150 тисяч кубометрів. Проте шкода екології від свердловин непоправна. З 24 серпня в Сімферополі, в Сімферопольському і Бахчисарайському районах окупованого Криму обмежили подачу води через посуху. Обмеження вводилися в 3 етапи. 7 вересня введений 3-й, найжорсткіший. Водопостачання здійснюється по годинах вранці і ввечері. З 23 вересня обмеження подачі води введене в Алушті, Партеніці і Малому Маяку.
Азербайджан взяв під контроль кілька населених пунктів в Карабасі. Це села Зангіланського, Джебраїльського та Губадлінського районів і місто Губадли. Напередодні Вірменія та Азербайджан вчергове домовилися про припинення вогню в Нагірному Карабасі. Воно мало б розпочатися сьогодні. Таких домовленостей досягли представники МЗС обох країн за посередництва заступника держсекретаря США Стівена Бігуна. Але вже зранку Вірменія та Азербайджан звинуватили одне одного в порушенні перемир'я. Так, за інформацією Міністерства закордонних справ Азербайджану, місто Тертер та прилеглі села опинилися під артилерійським обстрілом вірменських збройних сил. Загалом Азербайджан з початку конфлікту звільнив вже 173 населених пункти, серед яких 4 міста. Друга Карабаська війна триває близько місяця. Ця війна для нашого народу вітчизняна. Ми звільняємо від окупантів землі нашої батьківщини. За цей період славна азербайджанська армія звільнила від ворога ряд населених пунктів. Ми на полі бою відновлюємо історичну справедливість, тому що Нагірний Карабах – споконвічна історична земля Азербайджану. Століттями азербайджанський народ жив, творив на цих землях. Ми добре знаємо історію Карабаху. В останні роки проведено багато робіт по донесенню до світової громадськості цієї історії. Він мріяв літати на Дайпетрі, а став національним героєм. У ті дні відзначають 100-річчя з дня народження кримсько-татарського льотчика аса Аметхан Султана. З цієї нагоди близько сотні людей вшанували пам'ять героя біля його погруддя на столичній алеї Вічної Слави. Лідери меджлісу кримсько-татарського народу, колишні політв'язні Кремля, активісти та діти з кримської родини згадували Аметхан Султана і міркували про принципи, які він сповідував. На згадку про цей день учасники акції отримали унікальні монети, випущені Нацбанком України на честь 100-річчя від народження героя. Ахтам Сейтаблаєв, який зіграв Аметхана у фільмі «Хайтарма», поділився, чому його навчила історія льотчика. Докладніше далі у сюжеті. Неохопний кошик квітів у кольорах національного стяга з тамгою до погруддя кримсько-татарського національного героя. У середмісті Києва віддали шану льотчику асу Аметхан Султану та нагадали про його звитяги. Почали з молитви про героя. Альхамдулілляхі раббіл аламін. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Він громив ворога, звільняв Крим від нацистів та завжди був вірним сином свого народу. А сьогодні в російсько-українській війні вже є нові герої серед кримських татар та українців, каже голова меджлісу Рефат Чубаров. Вони надихаються подвигами попередників, таких як Аметхан Султан, та шанують свій рід. А після звільнення півострова ті, хто не підкорився російським окупантам, так само будуть відзначені вже у кримсько-татарській національній автономії, підкреслив Рефат Чубаров. Коли ми повернемося на свою землю і звільнимо Крим, і не буде там російських окупантів, кожній людині, яка відповідає найголовному принципу, він ніколи не віддаляється від свого народу. Він завжди намагається в житті утвердити те, чого хоче народ. І кожній такій людині буде надана достойна шана. Кому пам'ятникам, кому назвою вулиць, шкіл, кому епосами. Це завжди було в нашому народові. Більшість цих дітей народилися у Криму до окупації, а хтось вже на материковій Україні. Вони об'єднані громадською організацією «Хрем-ай-Ліси» – «Кримська родина», де зберігають традиції народу. Парылдаған йылдызы, ось халқының Аметхан, намус ары рызы. Шу йылдызның нұры іч омур біля сонмече. Аметхан, сенің адың ғұрурман. Çok eşitim, hem Türk'ü hem ikeyim. Her zamanıma kökeğimin bakımda seni göreyim. Haramansın yekeni. Hayalarının arasında
харталки бив. Учіп чихти мілетимним йылдызы. На згадку про 100-ту річницю льотчика-героя учасники акції отримали особливі монети. Їх нещодавно презентував Національний банк. На аверсі зображений сам Аметхан, а на реверсі – епізод з фільму «Хайтарма». Діти раді отримати такі подарунки та охоче діляться своїми думками про героя. Аметхан Султан. На другой стороне самолеты. Он сражался за людей, он был готов отдать свою жизнь за других. Мы должны всегда помнить про свой народ, гордиться им и не стесняться его. И все время знать свой язык, знать культуру своего народа. Аметхан Султан, он знал это, и я им горжусь. Ахтем Сейтаблаєв виконав роль Аметхана у стрічці «Хайтарма». Льотчик-ас, повернувшись до рідної Алупки, бачить жахи сталінської депортації кримських татар. Зважаючи на відомість та бойові заслуги Аметхана, його батькам дозволили залишитися на батьківщині. Після тої війни він залишився вірним своєму народу. Брав участь у мітингах кримських татар в Москві та поставив свій підпис під листом засудження геноциду. Тому, каже Ахтем Сейтаблаєв, і сьогодні є чому повчитися у героя. Ми навчаємось все своє життя гідності, мужності, пам'яті, дотримання свого коріння, пам'яті в контексті того, що не забувати, звідки ти, де твоя земля, де твоє небо, де твої предки і де мають бути Аллахсме, це твої нащадки. Ми пам'ятаємо про своїх героїв, що ми пам'ятаємо про свої коріння. І ми обов'язково повернемось в Крим, тому що ми завжди повертаємось. Друзям Аметхан Султан казав: «Орли не вмирають на землі. Вони з останніх сил піднімаються в небо і там складають крила». Так сталося і з ним. Під час випробування літака з новим реактивним двигуном в 1971 році сталася аварія. Пілот втратив контроль над машиною, в якій і загинув. За 32-річну кар'єру він здійснив понад 600 бойових вильотів. А в пам'яті залишився вірним сином кримсько-татарського народу. Владислав Стужук, Іслам Пінка, Заман, АТР. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться Заман кримсько-татарського Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.